Вони прожили разом більше 20 років. Хто знає, чи були щасливі, але точно померли в один день. Це оповідь не про казкове кохання, а про страшну загибель подружжя на Полтавщині. Сусіди знайшли пару в їхньому ж будинку. Два бездихання тіла лежали просто у ліжку. Що ж так сполошило людей, аби наважитися зайти в чужий дім без дозволу? І як пробралася підступна смерть до будинку? Зовсім не вигадана і точно не романтична історія. Ще зранку люди, що йшли цією вулицею в Кобиляках, не помічали нічого дивного. А вже ближче до обіду до одного з будинків з'їхалися майже всі екстрені служби. Нічого тут не було, я ж виходив з дому, а назад десь йду, машин повно. Дві міліцейські машини. Скора помощі, пожарники. Їх викликав Борис Михайлович. Близько 10-ї ранку чоловік пішов до свого гаража і на вулиці відчув нестерпний запах. І тут йшла інша прохожа, вона сусідка тільки з цієї сторони, у цього будинку. Вона каже, я йшла туди, чула, і назад теж чую. Каже, отут є запах, через 3 метри нема, ще через 5 є. Люди припустили, що їдкий запах сочиться з цього подвір'я. Але господарів ніде не було видно. Зрозумівши, що саме смердить, сусід прийняв рішення негайно перевірити свою страшну здогадку. Стривожений чоловік вирішив зайти до сусідів, що живуть поруч, але хвіртка була зачинена. Тоді він взяв драбину і переліз через паркан. Уже у дворі Борис побачив, двері до будинку відчинені навстіж. А з хати чути запах газу. Чоловік таки наважився заглянути всередину і побачив на ліжку вже мертвих господарів. Шокований сусід негайно почав телефонувати до поліції та газовиків. За газованістю в мене ж з очей сльози текли і в горло ж воно ж прилізло зразу. Бачу ж, нічого ж не розкидано, насильницької смерті ж такого ж нема. Це ж не те, що там тупори лежать, чи там, знаєте, ну, чи там за голову, ну, воно вже ж видно було. А так голова ж. На голови. Це і в нього, і в неї кров з носа. Чоловік пригадує, проблеми із замком на вхідних дверях у сусідів були раніше, тому вони завжди зачиняли хвіртку. У поліції теж дійшли висновку, що окрім 53-річного Олексія та його на 4 роки молодшої дружини Альони, в будинку більше нікого не було. Під час огляду трупів будь-яких тілесних ушкоджень не виявлено, насильницької смерті не виявлено. За результатами судово-медичної експертизи смерть настала в результаті отруєння природним газом. У Полтавгазі перевірили обладнання, що було в домі. Розірвану трубу із гофру помітив навіть сусід, який знайшов мертве подружжя. Та фахівці з'ясували ще більш шокуючі подробиці. Фахівці Полтавгаз виявили самовільно встановлений, змонтований котел, самовільно переобладнаний, що є грубим порушенням правил безпеки систем газопостачання. І до того ж опалювальний прилад не обладнаний автоматикою безпеки, датчиком тяги. Також був зруйнований димохідний канал. Що спонукало господарів користуватися таким ненадійним обладнанням? Економія чи надмірна впевненість у власній обізнаності? Цього уже не дізнатися. Знайомі родини досі не можуть повірити, що пара загинула через таку безглузду халатність. Котел без автоматики. Що це значить? Це значить, і ця гофрирована труба виходить, це ж не прямо. Це значить, що вітер подув, воно затушилося, а люди сплять. Це страшне. Я не представляю це так, як люди так от. Чи економія, чи що воно, а потім людське життя. Стоїть людського життя, оця економія. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті. Будьте в курсі найрезонансніших подій. Побачите все, аби вберегтися.